This is the end. Hold your breath and count to ten. Всім привіт, це канал «Все про Android». Сьогодні я хочу вам показати огляд програми AppSender. З допомогою цієї програми ви можете робити APK якоїсь програми і зразу надсилати по Bluetooth або ще по чомусь цієї програми. Давайте включимо цю програму. От, наприклад, давайте зробимо резервну копію Lucky Patcher. Натискаємо на нього. Далі вам висвітило шлях, куди було збережено той APK файл. І якщо ви хочете поділитися вже цією програмою, то натискаєте «Да», і вас висвітить вікно з варіантами, чим ви хочете поділитися. Також в цій програмі висвічує, яка версія, коли була встановлена, і розмір. Ця кнопка, якщо ви натиснете на неї, то обновиться список ігор і програм. Далі. Відкриваєте настройки. Тут є галочка. Якщо вона стоїть, то вас будуть освічуватись там системні приложення, і ви можете також робити резервну копію системних приложень. Давайте от знімемо і глянемо. Наприклад, я вам покажу зараз системні приложення. Ну, бачите, нема системних так. А давайте зараз вам покажу системне. Що воно робить резервну копію? Зараз вам покажу. От, наприклад, візьмемо приложення і часи. Натискаємо на нього і робимо резервну копію. Ні. Після того я покажу самі часи, як і патчер, тип апси. Далі на тройках також є тип сортировки. Від А до Я, від Я до А, по розміру, по даті встановлення і по часу обновлення цієї програми. Давайте від А до Я поставимо. Як бачите, вже змінилося. Давайте я зараз вам покажу, що воно системне приложення. Зробило АПК системне приложення. От. Відкриваємо карту пам'яті. Там відкриваємо папку Download. Там відкриваємо папку Apps. І шукаємо там Lucky Patcher. І часики. От, як бачите, тут є Lucky Patcher. От він. А часи зараз вам покажу. Ну от, бачите, часи. Якщо ви хочете поділитися через провідник цією програмою, то вам потрібно натиснути «Отправить», і тут буде більше тих способів, чим можна відправити, ніж в тій програмі. Бачите, там не було Bluetooth, YouTube Mate, YouTube, то все. Також ви можете звідси встановити просто. Встановити. Також резервні копії можна робити через програму CleanMaster, але вона трохи є гірша, бо там не можна, як я пам'ятаю, робити резервні копії без рута. А не всі люди знають, як отримати рут, і на всіх пристроях можна. Ще одне. Там не можна робити резервну копію самого себе, тобто CleanMaster не може зробити резервну копію CleanMaster, а AppSender може зробити резервну копію AppSender. Такі плюси цієї програми AppSender. Думаю, вам сподобалася ця програма, будете її використовувати.
і ставте лайки під відео. Підписуйтесь на мій канал, не забудьте, будь ласка. І до побачення. З вами був канал «Все про Android».